Вітаю вас 28 серпня на календарі в ефірі програма «Час». Протягом випуску ви почуєте про таке. Фальшиві гроші, купюри в обігу, освітянські реформи, перспективи розвитку, мотокрос, тренування та результати Хустського клубу, успіння Пресвятої Богородиці, святкування на Закарпатті. На поверхні ставка у селі Верхній Коропець Мукачівського району сьогодні, 28 серпня о 7:25, виявили тіло людини. Нагадаємо, у понеділок, 26 серпня о 22:00, рятувальникам повідомили про імовірне утоплення чоловіка 1998 року народження у ставку у селі Верхній Коропець. Пошуки, які тривали вчора, результатів не дали. Особа людини, тіло якої знайшли сьогодні, наразі офіційно не встановлена. Як з'ясувала слідчо-оперативна група, на автодорозі сполучення Мукачів-Рогатин біля АЗС в районі селища міського типу Ясіня зіткнулися легкових «Шкода Суперба» та рейсовий автобус марки «Еталон», який перевозив 25 пасажирів. Від удару автобус перекинувся, а легковик зніс загорожу та в'їхав у кювет. За попередньою інформацією, 21-річний водій «Шкода», мешканець села Нижня Апша Тячівського району, не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із рейсовим автобусом під керуванням 64-річного жителя села Ростоки Рахівського району. У автобусі на момент аварії перебували 25 пасажирів. Шістьох із них госпіталізували до лікарні каретою швидкої медичної допомоги. Також до медзакладу по допомогу звернулася пасажирка легковика, дружина водія. За фактом ДТП із потерпілими поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. 28 серпня відбулося друге пленарне засідання 20-ї позачергової сесії Тячівської районної ради 7-го скликання. Участь у ньому взяли 29 депутатів. Керував роботою голова ради Іван Фабриці. На порядку денному було кілька важливих питань, які необхідно було розглянути в інтересах району. Це звернення на рахунок стану доріг, використання коштів, пришвидшення ремонтів, дороги державного значення, дороги обласного значення. Крім того, було затверджено статут комунального некомерційного підприємства «Тячівська районна лікарня». І одним із важливих питань – це було питання бюджету, яким в результаті на першому пленарному засіданні виникло питання розподілу мільйона гривень. І вдалося депутатам разом з адміністрацією вдалося розв'язати це питання таким чином, що виділені кошти на поточний ремонт в населених пунктах, що забезпечить, я сподіваюся, належний стан доріг в перезимовий час. Зокрема, знайдено компроміс щодо перерозподілу коштів на ремонт комунальних доріг, через які виникли суперечки на першому пленарному засіданні сесії. За поданням адміністрації, їх буде спрямовано на ремонти проблемних ділянок доріг загального користування у межах Тячівського району, а кошти на ремонт цих вулиць буде закладено у районному бюджеті на 2020 рік. Таким чином, депутати одноголосно підтримали рішення щодо змін до бюджету. Після того, як порядок денний засідання було вичерпано, заступник голови райради Ігор Грабер попросив бюджетну комісію підготувати звернення до кабінету міністрів України, президента України щодо житлового комплексу для переселенців із Солотвина у селі Теребля із тим, щоб вирішити питання власності і призначення квартир у масиві. Звернення домовились підготувати до наступного засідання сесії, яке планують провести наприкінці вересня. Голова Закарпатської ОДА вимагає терміново подати пропозиції щодо будівництва сміттєпереробного заводу. 27 серпня відбулася зустріч голови обласної державної адміністрації Ігоря Бондаренка із представниками товариства АВЕ, керівниками структурних підрозділів ОДА та силових структур області з питань виділення земельної ділянки під будівництво сміттєпереробного об'єкта. Ми вже третю таку нараду проводимо за останній місяць. Ця проблема потребує негайного вирішення, наголосив очільник краю і доручив терміново подати пропозиції щодо виділення земельних ділянок під будівництво сміттєпереробного об'єкта, провести всю необхідну процедуру, в тому числі громадські слухання, у найкоротші терміни. Також Ігор Бондаренко наголосив на необхідності чіткого контролю з боку правоохоронних органів за цим процесом. Нагадаємо, народні депутати України Василь Петьовка, Валерій Лунченко та Роберт Горват нещодавно звернулися до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка із депутатським запитом, у якому йдеться про необхідність термінового вирішення ситуації, яка склалася в області з вивезенням та переробкою відходів.
У рамках проведення операції «Рубіж», «Мережа», «Бастіон» та розслідування кримінального провадження за частиною 1 статті 212 Кримінального кодексу України було викрито схему ввезення на митну територію України товарів різних категорій без їх декларування шляхом подрібнення партії, що призвело до несплати у державний бюджет коштів у значних розмірах. На підставі ухвали суду проведено обшуки за місцями зберігання товарів та у вантажному автомобілі, яким вони перевозилися. За результатами обшуків із незаконного обігу вилучено та передано на зберігання одяг та взуття іноземного виробництва вартістю 1,2 мільйона гривень, чорнові записи та вантажний автомобіль. На Закарпатті затримали українця, який намагався на мікроавтобусі прорватися через кордон. 30-річний чоловік прямував мікроавтобусом марки «Опель» української реєстрації. Щойно чоловік заїхав на територію пункту пропуску, як одразу збільшив швидкість руху та скерував транспортний засіб у напрямку виїзду із пункту пропуску. Аби не допустити прориву, прикордонники розгорнули пристрої для примусової зупинки транспортних засобів та закрили виїзний шлагбаум. На місце події прибула група реагування, мікроавтобус вдалося зупинити на виїзді із пункту пропуску. Чоловік поводився агресивно та зухвало, не виконував законні вимоги прикордонного наряду та висловлювався нецензурно у бік військовослужбовців. Водія затримали та притягнули до відповідальності за порушення режиму у пункті пропуску. На Закарпатті з'явились фальшиві гроші. У магазинах та закладах харчування почастішали випадки, коли покупці розраховуються підробленими купюрами. Переважно це банкноти номіналом 500 гривень. Чи вміють закарпатці відрізняти справжні гроші від підробки – дивіться в сюжеті. Наче справжня на вигляд, а насправді підробка. Ось цією купюрою розрахували за товар в одному з магазинів «Мукачева». Підробку продавець помітив лише ввечері, коли підраховував виручку за день. Не на камеру продавець розповів. Коли добре роздивився купюру, побачив, що вона має трохи інший колір. Мікротексти розмиті, а рельєф деяких елементів ніби набитий голкою. А от водяні знаки на купюрі є. Та з першого погляду відрізнити оригінал від підробки досить складно. Ми також вирішили провести експеримент і попросили закарпатців відрізнити підробку від оригінала. Як ви думаєте, де справжнє, де фальшиво? Це справжнє, це фальшиво. Це фальшиво, а це справжнє. Ні, не можу. Важко? Важко. Так, візуально важко розрізнити, так? Важко. Справжнє. А як ви відрізнили, по чому? По бумагі. А ще? Ну і качество. Видно зразу, що фальшиве. Де тут справжнє, де тут фальшиво? Ну є. Фальшивка справжня. Я думаю, це справжнє, це фальшивка. Як ви відрізнили? Ну тут малюнок і гравіровка, правильно, має бути, як мінімум. Ну, якби, я знаю, ну, на погляд так відрізнила. Розповідають закарпатці про випадки, коли до їх рук також потрапляли фальшиві гроші. Були випадки в магазинах, що могли принести фальшиві гроші. Так само 500. Я відразу побачила, що це фальшиво, віддала просто покупцеві, а він вже далі посміявся і вийшов. Ну, по суті, я думаю, що з цим потрібно боротися і потрібно застосовувати якісь методи. Тобто кожна людина, я думаю, перевіряє наявність купюр у своєму гаманці. І це навіть відчутно, в принципі, на дотик. Папір і голограма – це неможливо підробити, по суті. Тим часом у поліції кажуть, у разі, якщо з вами розрахувались підробленими грошима, потрібно відразу повідомити правоохоронців. Є випадки, коли з людьми найчастіше розраховуються при покупці чи за якісь послуги фальшивими купюрами. Одразу людина може це не помітити. Є два випадки. В першу чергу потрібно звернутися на лінію 102 усно або письмово до відділу поліції. На місце виїжджає слідчо-оперативна група, документує факт отримання фальшивої купюри, тобто збуту. І вже відкриваються відомості за цим фактом, вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відповідальність за виготовлення та розповсюдження фальшивих грошей досить сувора. За таке людина може опинитись за ґратами на строк від 3 до 12 років. У разі ж, якщо ви сумніваєтесь, що банкнота, якою з вами розрахувалися або дали на здачу, справжня, завжди можна звернутися до банківської установи. Там на спеціальному обладнанні перевірять, фальшива купюра чи ні. Банківський працівник, якщо купюра є фальшивою, вилучає її з обігу. Протягом 5 днів проводиться дослідження і дається заключення вже власнику, людині, фізично чи юридично це особа, щодо цієї купюри. Банківська установа не зобов'язана відповідно компенсовувати вартість цієї купюри. Та трапляються випадки, коли людина, сама ставши жертвою шахраї, випадково може спробувати розрахуватись фальшивкою.
Людина несе відповідальність, яка випадково отримала фальшиву купюру, помітила згодом і намагається її збути. Тобто ця людина буде нести таку саму відповідальність за статтею 199 Кримінального кодексу України. Тобто вона знає, що вона збуває фальшиву купюру. Якщо людина не знає, якщо це випадково трапилося або миттєво, у одному магазині вона отримала, в іншому збула, ця людина, не маючи умисла, не несе ніякої відповідальності. Тим часом Нацбанк України повідомляв про те, що у серпні цього року зафіксоване збільшення вилучення з обігу підроблених банкнот номіналом 500 гривень зразка 2006 року, виготовлених струменевим друком з імітацією ультрафіолетового захисту. У Нацбанку також радять ретельно роздивлятись купюру та звертати увагу на основні елементи захисту. На Берегівщині біля села Бене сталося загорання сухої трави чи гарників старих виноградників на землях запасу. Подія трапилася поблизу села Бене у Берегівському районі, де вже працюють пожежники і локалізують пожежу. Основна версія пожежі – спалювання сухої трави сільськими жителями, внаслідок чого полум'я перекинулося на дерева. У прес-службі Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства повідомляють, на даний час пожежа між селами Мужієво та Бене локалізована, ніякої загрози немає. Від окрайки пожежі, яка ліквідована, до лісу було 1,5 кілометра. Окрайка погашена, місцевість, де була пожежа, кам'яниста, розсипи кар'єру, який розташований поряд. Горіла суха трава, чагарники та старі виноградники. Ліс пожежа не зачепила. Важливо наголосити, що вище згадані ділянки не належать до лісового фонду. В Віршаві горів автосалон. Пожежа трапилася ще ввечері у п'ятницю 23 серпня. У ДСНС Закарпаття розповіли, що п'ятницю 23 серпня близько 20:25 зайнялася будівля автосалону по вулиці Шевченка в Віршаві. На боротьбу із пожежею прибули дві бригади з пожежної частини міста Віршава і одна бригада із села Довге. Попри старання рятувальників, вогонь встиг знищити оздоблення приміщення та майно, що знаходилося всередині. Наразі причини і збитки, завдані вогнем, встановлюються. Формування спроможної освітянської мережі у закарпатських ОТГ такій темі присвятили прес-конференцію у Центрі розвитку місцевого самоврядування в Ужгороді. Говорили про нову українську школу, матеріально-технічне забезпечення навчального процесу, підготовку до нового навчального року тощо. Не оминуло і питання перспектив розвитку освіти у рамках другого етапу децентралізації влади. Більше про зустріч розкажуть наші журналісти. Формування спроможної освітньої мережі в закарпатських ОТГ. Такій темі присвятили прес-конференцію у Центрі розвитку місцевого самоврядування в Ужгороді. Почали з нової української школи. Змінився зміст і форми навчання. Ми перейшли на так званий компетентнісний підхід. Це коли ми вчимо дітей не заради отримання знань, а заради практичних навичок, які вони можуть використати у своєму повсякденному житті. Ми виховуємо патріота, ми виховуємо інноватора, людини, котра по завершенню закладу освіти може себе реалізувати і розвинути повною мірою свої задатки і здібності. Так, минулого року за новою системою у Закарпатті навчалося понад 18,5 тисяч першачків. Цьогоріч у перший клас піде майже 17 800 учнів. Навчатимуть їх понад 1000 спеціально підготовлених педагогів. Облаштовано нові засоби навчання. Школи були забезпечені партами, дошками, мультимедійними комплексами. Було кожен практично 761 заклад отримав багатофункціональний пристрій, ламінатор і до нього прилади, з якими вчитель може працювати, використовувати в повсякденній роботі. Що стосується фінансування, кошти освітньої субвенції цього року спрямували вже безпосередньо на місцеві органи управління освіти. 663 заклади загальної середньої освіти у краї, у яких минулоріч навчалося загалом понад 164 тисячі школярів. Цього навчального року статистики поки що немає. Про реалізацію децентралізаційної реформи в освітніх закладах розповіла представник Перечинської ОТГ. Реорганізація освітньої нашої галузі трошечки було складновато, але ми справилися з цим завданням. І в умовах децентралізації можу сказати лише одне. Нам зручно працювати і дуже добре, тому що на місці у нас є 6 шкіл і 6 закладів дошкільної освіти. Навчається у школах 1500 учнів. Допомагає місцева влада на місцях організовувати освітній процес і покращувати матеріально-технічну базу. Зупинилися на проблемних питаннях. Зокрема, з 2016-го в освітню субвенцію не входить фінансування працівників технічного персоналу, закладів освіти та енергоносіїв. Об'єднані територіальні громади змушені фінансувати оці видатки на школи з своїх власних надходжень.
З одного боку, можливо, це і добре, тому що це стимулює до енергоефективності, а з іншої сторони, це накладає нові, так би мовити, такий прес на сам бюджет об'єднаної територіальної громади, який може міг би бути використаний для розвитку інфраструктури, взагалі для розвитку об'єднаної територіальної громади. Приділили увагу й перспективам, адже якщо інші регіони вже на другому етапі децентралізаційної реформи, то Закарпаття поки що на першому. Проте фахівці вважають, процес пришвидшиться, адже перспективний план уже підписаний. І незабаром зміни торкнуться районних органів влади. Вся ця ланка зв'язку методологічного, методичного з боку Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, оця вертикаль буде опущена напряму в об'єднані територіальні громади. І ми думаємо, що ця відповідно така вертикаль вже формується, тому що ясно, що міністерська і департаментська вертикаль мусять бути методичні. І ми бачимо, що акцент в усьому буде перенесений на об'єднані територіальні громади. Нові стандарти освіти повинні бути прив'язані до потреб освітнього простору та, власне, потреб дітей. І не втратити, а навпаки, зберегти переваги освіти до реформування та не допустити реалізацію невдалих проєктів сучасності. До прикладу, об'єднання усіх природничих наук в один предмет. Цей крок фахівці вважають невиправданим. А от профілізація у старших класах, створення опорних закладів у громадах – перспективні. Мухачівське кафе сплатить понад 240 тисяч гривень штрафу за нелегальне використання музики. Позов до суду було подано організацією колективного управління авторськими та суміжними правами в інтересах приватного підприємства «Світова музика». Підставою для подання позову стало проведення контрольного прослуховування у приміщенні кафе у липні 2016 року. Тоді було зафіксовано використання у закладі пісень «Папі» у виконанні Дженніфер Лопес, «If It Ain't Love» у виконанні Джейсона Деруло та «Can't Remember to Forget You» у виконанні Шакіри та Аріани. У ході розгляду справи відповідач, який здійснює господарську діяльність у кафе міста Мукачева, не надав доказів правомірності використання зафіксованих музичних творів. Тому суд констатував, що використання музичних творів у закладі відбувалося без дозволу відповідного правовласника та без сплати авторської винагороди. Суд задовольнив вимогу позивача стягнути компенсацію у розмірі 42 мінімальні заробітні плати 80 682 гривні за кожне порушення, загалом 242 тисячі 46 гривень. П'яний винуватець ДТП в Ужгороді на очах патрульних розпивав пиво. У патрульній поліції Закарпаття розповідають, автопригода сталася ще 20 серпня близько 20-ї години на вулиці Собранецькій в обласному центрі. Прибувши на місце ДТП, інспектори помітили, що винуватець ДТП перебуває в стані алкогольного сп'яніння. На щастя, під час аварії ніхто не постраждав. Однак, щоб уникнути відповідальності, спритний порушник перед освідуванням прямо на очах у патрульних почав пити пиво. Відтак водій, окрім протоколів за кермування в стані алкогольного сп'яніння та вчинення ДТП, отримав протокол за вживання ним алкоголю після дорожньо-транспортної пригоди. У 36-річної жительки Сваляви поліцейські вилучили 100 грамів марихуани. За фактом незаконного зберігання наркотичних препаратів розпочали досудове розслідування. Вирішується питання про притягнення жінки до відповідальності, повідомляє відділ комунікації поліції Закарпаття. Під час санкціонованого судом обшуку помешкання жінки, яка вже потрапляла у поле зору поліції через причетність до наркозлочинців, працівники Свалявського відділення поліції виявили та вилучили 100 грамів марихуани, а також насіння заборонених рослин та саморобний пристрій для куріння марихуани. За фактом незаконного зберігання наркотиків правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. На Закарпатті триває ремонт траси національного значення Мукачево-Рогатин. Більшу частину роботи ремонтники вже виконали та за місяць-півтори обіцяють довести почату справу до кінця. Водії ж, які постійно їздять цією дорогою, хоча й радіють новому асфальтному покриттю та змучені щодня стояти в заторах. А стояти доводиться інколи і по 40 хвилин. Більше розкажуть мої колеги. Довгоочікуваний капітальний ремонт дороги державного значення Н-09 Мукачево-Рогатин іде повним ходом. Нагадаємо, роботи підрядна фірма розпочала ще на початку літа. За цей час вдалося покрити асфальтним покриттям десятки кілометрів дороги. Водії не натішаться новому асфальтному покриттю, навіть готові стояти у довжелезних заторах. Ми дуже раді, що ремонтують, але проїжджають тут як туди, так звідти по два рази. Дуже треба інколи довго чекати. Радість є, що дорога робиться, все добре. А от пан Василь з Перечинщини їздить тут не часто. Стояти на пекучому сонці йому не подобається, але оптимізму чоловік не втрачає. Шість дитина мала в машині сидить і чекає на жарі такої. Із села освіта я маршрутки на зберні по Україну їх завезли. Прочекавши хвилин 10, колона рушає. –
Та, як виявилося, ненадовго, адже за 300 метрів знову зупинка і вже надовше. Наразі в черзі доводиться стояти і по півгодини. Це зв'язано з тим, що багато мостів розкрили, і там односторонній рух. Ми не можемо по 500 метрів перекривати, бо якщо ми пустимо колону, вона заблокує взагалі проїзд, не буде як розминутися їм. Приходиться перекривати там, де є вільні ділянки дороги, щоб вони могли роз'їжджатися. І пропускаємо чим більше машин, тому що якщо по 3 машини чи по 5 пускати, то збирається ще більше. Виходить, що мінімум півгодини, 20 хвилин. Як розповідає регулювальник Володимир, потік машин не залежить від часу доби, автівок багато постійно. Єдине, що може врятувати водіїв від заторів – це поїздка рано вранці до 8 години або в кінці робочого дня після 22. Трафік дуже великий, хотілося б, щоб більше смуг було, звісно, на Закарпатті складно з інфраструктурою, дуже, я так розумію. Тому не знаю, як швидше це зробити, як це приходиться вже добувати. Як мости закриють, я думаю, швидше буде регулюватися все. Фірмі-підрядника розповідають, що дорогу роблять якісно, дають гарантію на неї 10-15 років. Дорогу, в принципі, ми будуємо нову, хоча капітальний ремонт, але дорога була вуща спочатку. Ми досипаємо узбіччя, копаємо там, де є великі просадки і робимо рексацію. Це тобі ж 22 сантиметри суміш з цементом. І виходить бетон, в кінцевому. Бетонуємо і ложимо два шари асфальту. Це мілкозернистий і щема. Наразі ремонтують дорогу на декількох ділянках траси, та найдовша черга машин збирається в селі Лалово. За попередніми оцінками підрядника, будівництво дороги триватиме ще місяць-півтора. Мотокрос – спорт не з легких. Вибір справжніх чоловіків, що потребує багато зусиль та постійної роботи над собою. В Хусті вже не один рік діє один із кращих клубів, вихідці з якого неодноразово ставали чемпіонами України. Регулярні тренування та дружня атмосфера сформували тут команду профі, яка сьогодні на високому рівні виступає на чемпіонатах всіх рівнів. За час існування клубу у нас вийшло 7 майстрів спорту. Якщо майстер спорту, то означає, що він переміг на чемпіонаті України або в Кубку України. То є 7 чемпіонів України у нас. В мотокрос приходять в ранньому віці, залишаючись вірними цьому виду спорту на все життя. Михайло Васько розпочав свою спортивну кар'єру у 5-річному віці. Ми спочатку їздили по чемпіонату області. Мені дуже понравилось, і ми подумали з батьком, що чому б не поїхати на вищий рівень. І ми поїхали на Україну, їздили в Ковель, Рогатин, Київ. Спочатку я займав 3 місця, а потім... Потім я зайняв 1 місце і став чемпіоном України. Неймовірна динаміка та складність траси часто призводять до травм, але це не зупиняє спортсменів. З тренером в Київ, в Бучу, там, де проводиться фінал України. І другий день тренування я впав десь, трамплін не долетів, і, бедро зламав. Павло Кізляк, чемпіон України 2017 року, незважаючи на травму, вже найближчим часом планує повернутися до змагань і вийти на вищий рівень. Планую на Європу вибратися, але то таке. Спортсмени починають свою кар'єру у молодому віці, поступово збільшуючи розміри мотоциклів та переходячи у вищі категорії. Василь Кураш починав з 50-кубового мотоцикла. Я катаюся тепер на КТМ 85 2019 року. Ми його купили недавно, я тепер тренуюся. Дружба і взаємовиручка – потужний фундамент, на якому тримається хуська команда.
Команда дуже дружня, оскільки як не хтось один друг друга виручає, в когось, не дай Бог, щось сталося, завжди кожен із нас. Всі тримаємося купи, всі дружні, один одного виручаємо, так як одна велика дружня сім'я. І із-за того, якби вже декілька років я виступаю, мені дуже багато допомагають, я стараюся чимось допомогти. І так вже декілька років, з року в рік. Місцева влада всіляко підтримує і допомагає розвиватись хуському клубу з моменту його створення. Наш клуб вже існує понад 10 років, Хуст Екстрім. Раніше ми їздили за команду технічного коледжу, до САФовських команд. А вже так, як стали ми незалежні від кого, своя власна команда, більше як 10 років, яку весь час підтримує фонд «Наше майбутнє» і наша міська влада. За підтримками міської влади нам дуже багато вдалося зробити, дякуючи пану Кащуку, який є нашим мером, і Валерію Лунченку. Вони там дуже нам сильно допомагають в цих проведеннях змагань, в організаціях всяких, у облаштуванні траси. Постійні тренування дають хороший результат. Минулими вихідними команда з Хуста зайняла друге місце в командному заліку на Кубку України по західному регіону, що пройшов у місті Великий Березний. Президент Володимир Зеленський нагородив уродженця Закарпаття, бізнесмена і промисловця, мільярдера, почесного генерального консула України в Угорщині Шандора Рота Алекса Ровта із нагоди Дня Незалежності України орденом Ярослава Мудрого 4-го ступеня. Як ідеться на сайті президента, нагороду вручено за вагомий особистий внесок у зміцнення міжнародного авторитету України, розвиток міждержавного співробітництва, плідну громадську діяльність. У 2016 році Алекс Ровт вже був нагороджений орденом Ярослава Мудрого 5-го ступеня за вагомий особистий внесок у зміцнення міжнародного авторитету української держави, популяризацію її історичної спадщини і сучасних надбань та з нагоди 25-ї річниці Незалежності України. Греко-католики та православні дочекалися 12-го найбільшого церковного свята в році. 28 серпня вірники відзначають Успіння Святої Богородиці. Діва Марія – заступниця людей, тому це свято для вірян має своє особливе значення. За традицією, на богослужінні в цей день сходяться тисячі людей. Більше про святкування у сюжеті моїх колег. 28 серпня в Україні відзначають Успіння Пресвятої Богородиці – одне з 12 найважливіших церковних свят. Найбільшого ж розмаху в плані святкування Успіння набуло на теренах Закарпатської області. Великої святи – це Успіння Пресвятої Богородиці, це її взяття з тілом і душею на небо. Все вона наша мати. Сьогодні таке велике свято, свято Богородиці, яка є не тільки матір'ю свого Ісуса, але і матір'ю всього нашого народу. Традиційне свято нашого народу, так, яке здавна шанували, великий відпуск, прощення гріхів, і всі вірники його завжди відмічають, особливо в Мукачеві. На архієрейську службу Божу запросив мирян і Мукачівський греко-католицький собор Успіння Пресвятої Богородиці. Як жінка підняла голос з між народу і сказала до нього: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають слово Боже». Буди рука твоя на сина чоловіче, важливе це свято і для звичайних мирян. Приходять поодинці чи збираються цілими сім'ями, слухають Євангеліє та преклоняються перед святими образами, щоб доторкнутися до духовного. Я сьогодні себе відчуваю дуже урочисто, піднесено і маю великі надії на те, що молитвами нашими і Матінка Божа допоможе нам досягти того, до чого ми прагнемо, що нарешті на Україні запанує мир, радість, і мої діти і внуки будуть жити краще, як ми, в мирі, в злагоді, в добрі. Всього всім найкращого. Святом вітаю себе, свою родину і всю нашу неньку Україну. Для всіх християн дуже велике свято. Ми всі молимося до Пресвятої Діви, просимо собі здоров'я і велика відповідальність
цей день бути тут. А після хресного ходу навколо церкви владика вийшов, щоб зачитати Євангеліє і благословити віруючих, що завітали сьогодні на службу до собору. Бажаю, щоб і завжди ті, які до нього приходять, возносили до Господа свої молитви, свої подяки і отримували силу виповнювати Божу волю. Це бажаю всім християнам, щоб ми були людьми, які шукають волю Небесного Отця. Нині, 28 серпня, закарпатці відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Це одне з найбільших свят православної церкви, а для мукачівців воно ще й престольне. Кибичевські лаври священорки вліта, де повинні дозволь Бог по царстві своє, всіда нині прислой, бо веки віков. Всі розуміють, що Божа Матір – це та, яка дала життя Ісусу, тому це дуже велике свято для нас. І кожен християнин мусить прийти, покластися, приложитися, помолитися і в першу чергу не пацьорки купити і солодощі для дітей. Це прекрасне свято, яке ми не всі навіть знаємо. Я пам'ятаю, в дитинстві я росла в маленькому селі, дуже багато йшло протесій через наше село, а ми не розуміли того. Ми не знали, що цей день Діва Марія дійсно померла, і вона була хорошою матір'ю для Ісуса Христа. На Закарпатті Успіння Пресвятої Богородиці здавна називається Тамаря. І за хорошою традицією після божественної літургії запрошують в гості найближчих людей. Збираю гостей своїх, рідних, молимося, обідаємо і споминаємо все саме хороше. Ще з опівночі у Свято-Миколаївському жіночому монастирі нема де яблуку впасти. Вірники з усієї області завітали до храму, щоб попросити у Божої Матері миру для України та здоров'я для себе і своїх рідних. Це праздник, великий-великий праздник. З усіх сіл, з усієї області сходяться люди сюди, щоб помолитися Богу, щоб мир був у нас на Україні, щоб все було дуже добре. Варто додати, Успіння Пресвятої Богородиці святкують в усьому світі. Згідно з переданням, перед завершенням земного життя Божа Матір виявила бажання побачити всіх апостолів. І Бог здійснив чудо. Над домом нависло багато хмар, на яких зібралися апостоли. Вони були здивовані тим, що сталося. Богородиця благословила кожного з учнів Христа і повідомила, що вони не побачать її після Успіння з волі Господа. У Гефсимії тіло Божої Матері поховали в печері, вхід до якої був завалений величезним каменем. Апостоли біля гробниці пробули 3 дні. На 3-й день прийшов апостол Хума, який не зміг бути на погребінні і не одержав благословення Богоматері. Співчуваючи Хомі, апостоли вирішили відкрити гробницю. Але відваливши камінь в печеру, вони побачили, що гробниця порожня. У ній були лише погребальні покривала. Того ж дня увечері апостоли побачили Богородицю, яка їм сказала: «Радійте, я з вами назавжди». Тоді це свято ще називають першою причистою, а після нього починається бабине літо. Таким повідомленням я завершую інформаційний підсумок доби. Вже завтра дивіться про таке. Сезон грибів – дари лісу. Закарпаття мистецьке – гаптоване диво. Більше інформації дивіться на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Я ж вітаю вас із святом Успіння Пресвятої Богородиці. Бажаю вам благополуччя у родині та мирного неба над головою. До нових зустрічей. Бувайте!